Війна розділила життя Ольги на два світи. Вона з трьома дітьми переїздить з Маріуполя до Хмельницького, а чоловік залишається захищати рідне місто. Чоловік залишався в Маріуполі разом зі своїм підрозділом. Вони здійснювали оборону міста Маріуполь на заводі «Азовсталь». Виконавши наказ головнокомандувача, вони вийшли з заводу «Азовсталь». Звідти він потрапив в російський полон. Про вихід військових з Азовсталі жінка дізналася з інтернет-джерел. 20 травня 2022 року свого чоловіка з іншими військовими вона побачила зафільмованим на російських каналах, після чого отримала дзвінок з підтвердженням інформації. Потім ми дізналися, що їх вивезли до СМТ «Оленівка» Донецької області. Вони перебували там майже 4 місяці. І потім ми дізнаємося, що їх вивозять з Оленівки. Куди їх вивозили, ми не знали. Щоп'ятниці жінка відвідувала благодійні акції «Поверніть героя з полону». Їх було вже 82. Та найбільше Ольга пам'ятає 77-му. Саме після неї вона дізналась, що Олександр вже на рідній землі. Це сталося 31 січня, в день народження старшого сина. Чесно, я не повірила. Те, що дзвінка не було, голосу я не чула. Я перепитувала у представника координаційного штабу, чи це правда. Вона сказала, так, це правда, чекайте, він вам обов'язково зателефонує. Ну і от плавно день народження сина переріс у нас ще в один день народження. Тепер у нас 31 січня два дня народження. О 18-й годині цього ж дня пролунав дзвінок, в якому Ольга опізнала рідний голос. Після жінка рахувала години до їхньої зустрічі. Наразі що вихідних Ольга повідує чоловіка у військовому госпіталі. І хоч він не вдома, все одно щаслива. Адже точно знає, він живий та у безпеці. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».